мене відео, тому що сьогодні я буду робити ASMR для тебе на новому мікрофончику. Але для початку я хочу його розпакувати разом з тобою. Розслабся.
що, як тобі таке відео на новий мікрофончик? Якщо ви хочете замовити такий самий мікрофон, як і у мене, або іншого кольору, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео.